На нестерпний сморід тамтешні мешканці нарікають роками, але почули їх лише зараз. Що побачили екологи на околиці села, розкаже Юлія Малієва. Ось цей клаптик землі насправді суцільний тваринний могильник. Серед піщаних глиб тут сховані туші свиней, трупи котів та собак, а також рештки птахів та кіз. І таких хаотичних захоронень на площі у 50 гектарів безліч. Мешканці прилеглих сіл уже не раз зверталися до місцевої влади зі скаргами на нестерпний сморід, забруднене довкілля та погіршення здоров'я. Люди збирають гриби, збирають різні ягоди. Пізніше ці гриби, ягоди потрапляють як на базарі, ринки. Люди, які живуть поблизу цієї території, часто скаржаться на біль в горлі, на біль в голові. Усі знайдені рештки тварин буквально за кілька метрів від єдиного на Львівщині костомельного заводу, де їх мали б перетирати на порох. От то, щоб до нас не вести і не платити за утилізацію, то тут під завод і викидають. Тож наші послуги платні. Переробка тонни відходів на комбінаті коштує 750 гривень. Аби заощадити, люди залишають тваринні рештки гнити у полі. Якщо ті залишки несуть небезпеку для довкілля і для людей, потрібно їх перезахоронювати, потрібно робити утилізацію, спалювати. Сьогодні була лабораторія Державної екологічної інспекції Львівської області. Взяли пробу ґрунту, пробу води, заміряли територію забруднення. Будемо чекати їхніх аналізів. Результати обіцяють оприлюднити вже за місяць, але проблеми це не вирішить, бо люди і надалі вестимуть сюди мертвих тварин. На даний момент була розмова з директором, треба буде поставити шлагбаум і, напевно, відеоспостереження для того, щоб застерегти подальші викиди. Екологи ж радять не збирати тут ягід і грибів, аби не наражати на небезпеку себе та інших.